На курси української мови Ольга Мукомол записалась разом з чоловіком. Родина переїхала до Вінниці із Сєвєродонецька, що в Луганській області. Тут влаштувались працювати, а в післяробочий час сідають за парту та вивчають українську. Когда один, ну как бы тяжело, да, одному как бы. А когда вот семьей, то это гораздо легче, учиться интереснее. Ну, естественно, и нам потом мы сможем общаться, то есть как бы всей семьей, понимать друг друга. У Вінниці курси української діють вже рік. Запровадив їх Всеукраїнський комітет захисту мови. Подібні навчання проходять в 17 регіонах держави. У нас загалом волонтерський проєкт, тобто ми шукали викладача, який буде викладати українську мову безкоштовно. На курси ходять люди всі, комусь потрібно підвищити рівень знань, комусь потрібно вивчити українську мову з нуля. До нас ходять іноземці, до нас ходять переселенці з східних регіонів, з Криму, тобто всі, хто відчуває потребу в знаннях української мови. Без винагороди за свою працю зголосилась викладати курси української Леся Гніденко. Жінка – дипломований філолог. Щоправда, працює не за фахом. Почувши про волонтерську ініціативу, не втрималась. Після робочий час не відпочиває, а зустрічає своїх вже дорослих учнів у класі. Ми вчимо звуки, ми вчимо вимову, ми вчимо наголошувати, правильно вимовляти звуки, тому що є різниця порівняно з російською мовою. Ось, і будемо далі по програмі рухатися там по частинах мови, по орфографії, написання, те, що у загальноосвітніх школах, але трошки адаптовано до дорослого, скажімо так, контингенту слухачів. Покращує свої знання мови і Марина Драб. Жінка вже 2 роки, як живе в Україні. Зізнається, все розуміє та й слів багато знає. Щоправда, соромиться неправильно їх вимовляти. Я сама приїхала сюди з Білорусі. Муж у мене українець, я вийшла заміж за українця. Тому, живя тут, потрібно вважати язик, традицію, культуру тої країни, в якій я живу і планую жити. Курси української триватимуть до травня. По потребі їх продовжать до червня. По їх закінченні учні писатимуть твір на тему «Що для мене українська мова» та отримають сертифікати. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта».